Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», ефірі «Парламентський день». За кілька хвилин розпочнеться вечірнє пленарне засідання. Отож, поспілкуємося, якими питаннями перейматимуться депутати на нашому ефірному майданчику в кулуарах парламенту. Гість нашого ефіру Михайло Довбенко, народний депутат України, представник фракції блоку Петра Порошенка у Верховній Раді. Я вас вітаю на нашому майданчику. Дійсно, сьогодні в порядку денному питання, які стосуються безпосередньо роботи того комітету, в якому працюєте ви у парламенті, це комітету з питань фінансів і банківської діяльності. І вже маємо результат. Насправді, ми почали вже розглядати наші законопроекти. Один законопроект у другому читанні. Там була ціла низка доповнень, зауважень і правок. Прийшлось всі по повній процедурі пройти. Хочу сказати, що була досить цікава дискусія, хоча деякі речі звучали непрофесійно, але підсумкове рішення в сесійній залі прийняли, щоб відправити цей наш законопроект на підготовку до повторного другого читання. З тим, щоб окремі спірні позиції ми могли врегулювати вже в комітеті. А що за спірні позиції? Наскільки депутати сьогодні не погоджувалися з ними? Адже оскільки не була знайдена позиція і необхідна підтримка в сесійній залі, є проблеми, які ще потрібно врегулювати. Ішла дискусія з приводу того, які розміри штрафів можна застосовувати Національній комісії за регулюванням фінансових послуг з приводу того, якщо виявиться порушення. Ну, ви самі розумієте, це досить суб'єктивне рішення. Одні вважають, що це забагато, інші вважають, що замало, але, можливо, дискусія в комітеті дасть аргументи для того, щоб ми могли більш чіткіше сформулювати позицію комітету. Друге, була дискусія з приводу того, хто повинен слідкувати за тим, як виконується це законодавство з приводу надання фінансових послуг і яка державна інституція має робити моніторинг. Ми бачимо, що та ситуація, яка сьогодні склалася в країні, вона не дає достатньо підстав того, щоб ми сказали, що ми маємо чітко функціонуючий механізм надання фінансових послуг. А механізм фінансових послуг стосується тих інституцій, які надають небанківські фінансові послуги. Ломбарди, недержавні пенсійні фонди, кредитні спілки і ціло багато інших речей, які... Можна сказати, що цим законом ми обійшли от питання, раніше казали, що от потрібно врегулювати діяльність ломбардів. От сьогодні таким документом можна врегулювати? Чи воно просто дотично лише до цих питань? Частково. Ті питання, які стосуються реклами різних інституцій, які надають фінансові послуги, і якщо там виявляться порушення, от питання, які вжити санкції, які штрафні санкції, це стосується цього закону. Хочу сказати, що ми вважаємо, що можливо і добре, що оці декілька вже небагато речей, але дадуть нам можливість вже більш оптимістично наступного разу прийняти закон в цілому. Ну, але там в цьому документі ще питання стосувалося регулювання діяльності, функції, повноважень фінансових регуляторів насамперед. Так. Що це за регулятори і наскільки сьогодні потрібно в правових питаннях регулювати от саме діяльність регуляторів? Певна тавтологія, але дійсно, наскільки сьогодні потрібно на правовому рівні передбачити всі умови для діяльності таких інституцій? Значить, у нас є національна комісія з регулювання послуг фінансових на ринку. Це державна інституція, яка саме цим і тільки займається. Ми в комітеті плануємо, щоб вона здійснювала моніторинг і вживала заходи, в тому числі санкції, коли виявляться порушення. Сьогодні деякі, такої можливості немає. Деякі депутати наполягають, щоб залишити ситуацію, як є сьогодні. Є асоціація споживчих послуг, які громадська організація, яка мала би за цим слідкувати. Бо вони вважають, що державна інституція, яка здійснює регулювання, і державна інституція, яка здійснює надання санкцій, накладається одне на одного, і тут може бути суперечність. Але я думаю, що одне діло громадська організація може моніторити, але тут важко надати їй функцію саме виписувати штрафні санкції і добиватися їх виконання. Це є дуже складно. Я думаю, що це має робити державна інституція. На наш ефір ви практично прийшли одразу після засідання профільного парламентського комітету, над якими питаннями працювали і чи будуть ці документи, які обговорені, виноситись до сесійної зали на вечірньому засіданні? Ми
плануємо до порядку денного внести законопроект, який стосується деяких змін у функціонуванні розрахункового центру, який сьогодні є при Національному банку і має статус комерційного банку. Я думаю, що була цікава дискусія на засіданні комітету. Швидше за все, ми будемо мати продовження, тому що ми домовилися після того, коли сьогодні завершиться розгляд фінансового дня в парламенті, продовжити дискусію на наступному засіданні комітету. Ми також розглядали питання, яке стосується депозитарних операцій, зв'язаних з залученням іноземних інвестицій в Україну. Записати чітко механізм, як повинен функціонувати, в тому числі розкриття інформації засновників, розкриття інформації тих операцій, які проводяться в Україні, з тим, щоб надати більшої публічності і прозорості діяльності цього ринку. Тобто практично всі фінансові операції, загалом вся інформація для них стане відкритою, доступною і можна для контролю як і громадськості, так і тих інституцій, які безпосередньо... Те, що стосується депозитарної діяльності, бо у нас є національний депозитарій і ті іноземні інвестиції, які йдуть через фондові ринки, через фондові біржі. Оце якраз сфера діяльності того закону. Пане Михайло, і якщо від законотворчості до конкретно політики і тих питань, які сьогодні звучать і створюють в інформаційному просторі приводи для обговорення, то це проблема львівського сміття, і тут ми не можемо обійти. Ми вже бачимо, що політики збільшуються кількість, які приєднуються до голодування лідера Самопомочі, сьогодні до них приєдналася і віце-спікер українського парламенту. Від вашої фракції виступили із заявою або до садового, або щось зробити сміттям, або піти у відставку. От загалом, як ви аналізуєте цю ситуацію і яке бачення, що може бути і які висновки можуть бути зроблені, як розгортатиметься події далі? Найперше, нас дуже тривожить, що таке славне місто, історичне місто, і сьогодні має таку серйозну проблему, екологічну проблему, яка набуває статусу екологічної катастрофи. Це є неприйнятно. Ми вважаємо, що треба включитися всім, об'єднати зусилля не тільки органів місцевого самоврядування, хоча вони мали би займатися, бо проблема сміття – це безпосередньо органів місцевого самоврядування, але й державних органів, тому що проблема набула державного значення, і ховатися від проблеми ми не маємо права, усуватися теж. Ми маємо об'єднати зусилля і рухатися з тим, щоб якомога швидше зняти цю проблему, яка не красить нас і не красить цю Україну, не тільки Львів. Про зусилля Самопомочі ми вже почули, знаємо, що голодує лідер вашої фракції. Зокрема, я це питання адресую до Олександра Данченка, народного депутата і представника Самопомочі у Верховній Раді. От сьогодні ще до цього голодування доєдналася і Оксана Сироїд, спікер українського парламенту. Як ви бачите взагалі свої дії надалі? Наші дії, вони зрозуміли. Ми хочемо привернути увагу вже всієї України до того, що відбувається. Тому що відбувається дійсно блокада Львова. І всі це знають, ніхто не хоче говорити, на камери всі кажуть одне, але всі знають, хто це блокує, всі знають те, що для того, щоб побудувати якийсь полігон, це потрібна область, а ніяк не місто, і все це блокується. Тому зараз відбувається просто терор проти жителів міста Львова. Тобто і захід, ну такий засіб як голодування, наскільки він є ефективним? А це останнє, тому що ви знаєте, ми Крим і втратили не танками, ми в Крим втратили інформаційно, втратили тому, що київській владі цей регіон був не потрібний. Якщо нашій київській владі не потрібен Львів, який завжди ставав першим на захист, то вибачайте, хай влада до цього подивиться. Але хотілося б зрозуміти, які дії або що ви плануєте добитися таким переходом до таких заходів, як голодування. Що в вашому арсеналі є на сьогодні? Є якісь вимоги або є якісь пропозиції? Вимога, вона зрозуміла. Розблокуйте Львів, дайте дозвіл на вивезення сміття з міста. Дайте реальні, а не на папері місця, де можна збудувати. І до того моменту, поки ми зможемо там щось збудувати, щоб ми вивозили це сміття. Сьогодні є факти підтверджені блокування, ви вважаєте? Звичайно. Я думаю, що враховуючи досить серйозні цієї проблеми, ми в нашій фракції пропонуємо швидше за все, буквально день-два створити робочу групу, з тим, щоб можна було до робочої групи долучити і представників центральної влади, і представників місцевого самоврядування, і депутатів,
і таким чином, по те, що каже мій колега, конкретно виписати місця, час, виконавців. Тільки таких робочих груп було 5 вже зроблено, нічого немає. Але за участю ваших коаліцій, вашої провладної фракції, і все це є, на жаль, просто обманом. Вибачте, це є обман. І зараз така, знаєте, вже гарна гра при дуже красивому обличчі. Допускаю, що може наша фракція не долучатися. Я думаю, ви погоджуєтеся, що навряд чи буде знайдено рішення. Погоджуєтеся. Чому? Ви бачите, навіть зараз говорять про те, що рішення не буде, тому що щось ми там не так робимо. Без нас, я ж сказав. Ви ж ось кажете, питання, що... хто відповідальний за блокаду сміття у Львові. Без них ми нічого не зробимо. Але давайте будемо говорити фактами. Туди. Дійсно, зараз питання децентралізації, і зараз місцеві бюджети мають гроші для того, щоб планувати свої господарські функції, і, зокрема, благоустрій території. Чи є сьогодні у Львова тих 700 мільйонів, про які кажуть, і які можна було б витратити, знаєте, на будівництво сміттєспалювального заводу? Знаєте, 2 роки вже лежить кредит від Світового банку на погодження в Кабінету міністрів. Тобто все було, гроші були, все було, але до сих пір цей кредит не погоджений Кабінетом міністрів. Чому він не погоджений? Ось питання. То треба кошти йти, є? Треба йти тоді голодувати під Кабмін, якщо там нема погодження. Знаєте, питання не в тому, що кому і куди йти голодувати. Питання в тому, що не може влада не поважати частину України. Львів – це Україна. Або я так розумію, що влада хоче отримати ще один Донбас, і влада просто показує, як вона ненавидить і не любить своїх громадян. А де голодувати, це вже питання інше. Ні, ну, там є проблема, її треба знімати. Ну, що чекати, ходити колами. Ну, якщо в Кабміні проблема, ну, так чому ми не ставимо до Кабміну питання? Ну, чому ми ходимо десь голодуємо? Чому? Ну, до Кабміну? Ну, чому? Кабмін, по-моєму, прем'єр-міністр відповідає останні 4 дні дуже чітко. І він дуже своїм сміттєпереробним заводом, який сьогодні всі показали, що там нічого немає цієї лінії. Тобто всі кажуть, що ми допоможемо. Але маємо ультиматум від фракції блоку Петра Порошенка. Це означає те, що чітко вже, можливо, терміни навіть виставлені, або поратись з проблемою, або піти у відставку. Чи є відповідні плани у Садового, і як він планує дійсно діяти в цій ситуації? Якщо у вас є в кишені 10 гривень, і ви хочете купити яблуко, але між вами і вашою кишенею і яблуком стоять люди, які не дають вам купити це яблуко. Як ви можете свої 10 гривень використовувати? Ніяк. Дійсно, проблема вже вийшла за межі лише особи Садового, лише окремого міста. Ми маємо дійсно можемо отримати екологічну катастрофу, і тут діяти потрібно спільно. І які підходи на рівні уже державної політики, напевно, треба планувати? Якщо є проблема у прем'єрі, як сказав мій колега, значить треба до нього йти. Як йти? Як ще до нього можна ходити? Як ще до нього можна ходити? Скажіть, все добре. Отож, я думаю, що питання лише набуває резонансу, от яким розвиток ми будемо стежити, зокрема, і на нашому телеканалі, і цікавитись у депутатів їхнім баченням розвитку подій і вирішення ситуації. Михайло Довбенко від блоку Петра Порошенка, Олександр Данченко від фракції «Самопоміч» були гостями нашого ефірного майданчика. Дякую вам. Дякую, хто нас дивився. Зараз пленарне вечірнє засідання. Залишайтесь з нами.